У британському Мілтон Кейнсі пройшли уже 7-ми Олімпійські ігри серед маскотів. Це іграшкові символи місцевих команд. Талісмани з'ясовували, в кого з них найкраща швидкість, координація і точність. І хоча самі учасники сприймали змагання серйозно, збоку все мало дуже смішний вигляд. Втім, саме таке завдання у маскотів – тішити і розважати публіку.